О, ти тільки глянь, дуже цікаво. Вважають, що серед сил Паркера я павуча здатність гіпнотизувати дівчат. Годі, припини. Так, о, повелителю. От би зависнути тут на весь день. Там унизу такий треш. Саме так, друзі! Людина павук – це Пітер Паркер! Слухайте, я не убивав Містеріо. Це були дрони. То були твої дрони. Скажи, ти відчуваєш якесь полегшення? Це ти про що? Ну, тепер, коли усі усе знають, ти не маєш ховатися або брехати. До речі, я не хотів брехати тобі. Та як сказати, що ти людина-павук? А тепер, коли всі дізнались, річ уже не в мені. Це зачіпає багатьох. І я думаю, як це виправити. Отже, Пітер, чим завдячую? Даруйте, що турбую, сер. Прошу, ми рятували світ разом, тому сер тут недоречне. Ну добре, Стівен. Це доволі дивно, та нехай. Коли Містеріо мене розсекретив, усе моє життя накрилось. Може, ви здатні повернути усе, як було? Стрендж, це надто небезпечно. Не роби цього. Добре, не буду. Скоро всі на світі забудуть, що Пітер Паркер – це людина-павук. Стійте, геть усі? А можна, щоб не всі? Ні, таке вже закляття. То МДЖ забуде усе, що було між нами? Годі псувати мої чари. О, господи, не також забуде. І моя тітка Меймала. Досить, Балешо! Що це було? Ми порушили рівновагу часу і простору. Мульти-всесвіт – це явище, про яке нам відомо до страшного мало. Проблема в тому, що ти живеш двома різними життями. І що довше, то небезпечнішим це стає. Бережися своїх бажань, Паркер. Вітаю, Пітер.